От і добігає кінця перший місяць весни, і хоча Львів теплом ще не тішить, зате дарує чимало культурних подій. Ми обрали найцікавіші і вже готові розповісти вам більше. У першому театрі здивують виставою «Гойдалка для трьох» за п'єсою популярного італійського комедіографа Луїджі Лунарі. Цей твір просто хіт на європейських театральних сценах. Тепер його представлять і на розгляд львівської публіки. Персонажів зіграли відомі львівські митці. Це соліст вокальної формації «Пікардійська терція» Славко Нудик та провідні актори театру Заньковецької. Покажуть постановку і у суботу, і у неділю, початок о 6 вечора. А от у Львівській філармонії класика поєднається із сучасною музикою. Український гурт «Vivian Mort» здивує новою програмою. Із вокальним квартетом солістка Даніела Заюшкіна виконують з десяток як добре відомих, так і нових композицій. Початок у неділю о 7 вечора. Музичний вікенд обіцяють і у домі Франка. Там виступить львівський гурт «Рясні дрова консорт». Акустичне тріо у складі Ярослава Ільницького, Андрія Орла та Олега Воробйова існує вже майже 10 років. Музиканти на сцені дають волю музичній фантазії, тому під час виступу буде чимало імпровізації, камерної музики і навіть колискової. Початок у неділю о 4 дня. Поціновувачі мистецтва теж матимуть куди піти. У галереї «Дзига» відкрилась виставка «Координати». 11 сучасних закарпатських митців презентували свої роботи. Назву експозиції обрали не випадково, адже біля кожного творіння ви побачите буквально координати для Google Maps, де можна побачити, в якій майстерні яка робота була створена. Оглянути виставку можна буде упродовж усіх вихідних. Ну і головне, аби вихідні не лише приносили позитивні емоції, а й заряджали енергії на цілий робочий тиждень.